Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Далі коротко про головні теми випуску. В пасічника з Вітовського району загинули бджоли. На кладовищах Миколаєва триває підготовка до поминальних днів. У мікрорайоні Варварівка понад 300 містян прибирали пляж. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні до кореспондентів Суспільного звернувся Віктор Волович, житель села Новогригорівка Вітовського району. Вранці він виявив, що на його пасіці загинули бджоли. Віктор Волович не стримує сліз. 1977 року він займався бджільництвом. Нині пенсіонер мав невеликий прибуток від продажу меду. Сьогодні вранці збирався перевезти пасіку ближче до садів. Сьогодні о 10-й подивився, температура нормальна, дозволяє. Думаю, буду пакувати. Підходжу до своєї пасіки, дивлюсь, а в мене біля лотків куші лежать. Я відчиняю одну сім'ю, ось так, другу. Ось так. Загинули. Ось так у вуликах лежать. Сім'ї загинули, розумієте? Залишилась тільки льотна бджола. Віктор Волович каже, медом лікувався, з пасіки жив. В нього було 30 вуликів. Після отруєння, як припускає чоловік, пестицидом, залишиться 5. Мертвих бджіл привіз, аби показати кореспондентам, а потім віддати на експертизу. Це ще не всі. Це тако, з першого вулика я так де з краю взяв. З краєчку, а далі рамки я вже не трогав, тому що там вони аж упираються, пчели в рамки. Це все посипалось, навіть живі я влазять, живі я ще. Говорить, писатиме заяву до поліції та судитиметься з фермерами. Їздив зараз полями, там ріпак, біля села їздив, там немає слідів, щоб щось труїли. Зараз я прийду додому і поїду ще далі перевіряти. Якщо знайду сліди, буду їхати до того фермера. Нехай мені компенсує, я й до суду буду звертатись. Отруєння комах за 42 роки бджільництва для Віктора Воловича вперше. Зазвичай, каже, фермери попереджали про обробку угідь пестицидами. Фермери, які біля мене, вони приїхали і сказали, ми нічим не труїли. У нас є такий фермер Єрьоменко, він завжди мене інформує. Приїздить, каже, Віктору Анатолійовичу, травитимемо сад. Таке горе. І це ж не в мене тільки. Це буде все. Це ще в когось буде горе. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Віктор Волович написав заяву до поліції. Справою займатиметься дільничний Вітовського райвідділу. Про результати експертизи та хід справи, чи знайдуть винних, повідомимо згодом. На кладовищах Миколаєва триває підготовка до поминальних днів. Наступну після Великодня неділю православні християни вшановують пам'ять померлих близьких та рідних. А перед цією датою комунальники та самі містяни займаються благоустроєм кладовищ. На Мішковському кладовищі люди прибирають біля могил своїх рідних і близьких. Пораються і працівники комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Вже зібране сміття лежить купками по всій території кладовища і на пустирі поруч. Після відвідання кладовища ми спілкувалися в програмі «Тема дня» з виконуючим обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександром Сагайдаком. Він розповів, що приготування до поминального дня – пора найбільш інтенсивної роботи з прибирання і вивозу сміття. Ось як він відповів на запитання щодо сфери відповідальності його підприємства за благоустрій кладовищ. Ми відповідаємо безпосередньо за уборку кладовища по дорогам, по стежкам. Те, що знаходиться в комунікації, те, що можна в аграції, там на місці поховання, за це ми відповідальності нести не можемо. Коли ми були на кладовищі, один з працівників підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Василь Бондарець прибирав наслідки дії людей, яких сам він назвав вандалами. Хтось спиляв деревину, вона впала на могили і зруйнувала декілька пам'ятників. При цьому стовбур розділили на чурки. Це вандали, мабуть. Фу, вже в мене машина працює, то я вбираю машину. Це дивлюся, то тут кучу повбирав, це дивлюся, накидали, взяли, накидали, думаю, ідіоти, падлюки. Людям горе наробили, дивись, це ж видно, і цей пам'ятник зламали.
Ми, звісно, убираємо, якщо якісь розвалини або... Ми, звісно, прибираємо, якщо якісь руїни, або стараємося оперативно спилювати дерева. Але буває, не за всім простежиш. Є і вандали, які безпосередньо приходять і розбивають пам'ятники заради металобрухту. Повертаючись із Мішковського кладовища, ми заїхали на старе кладовище, не з центрального входу. Вулиця Степова, Миколаївський некрополь. Одразу за розбитим парканом – звалище. А могили давно і щільно поросли. Там, де може зайти техніка, ми стараємося... Там, де може зайти техніка, стараємося прибирати. З боку церкви, храму, з боку братських могил, меморіалів. Там ми, де техніка дозволяє заїхати, всюди прибираємо. Там, де неможливо під'їхати і прибрати, то, звісно, ось ця частина кладовища з боку Степової та Гречишникова, вона, мабуть, така найбільше занедбана. Також Олександр Сагайдак повідомив, що періодично, за власною ініціативою, колективи миколаївських підприємств влаштовували суботники на старому кладовищі. Ми порушуємо питання з приводу, як говориться, рекультивації. Або, скажімо так, наново відкрити це кладовище, щоб там або дозволили поховання чи підпоховання, щоб воно трошки ожило. І тоді ми зможемо на ньому, як на активному кладовищі, наводити більше порядку. Олександр Сагайдак говорить, в Миколаєві два діючих кладовища – Матвіївське та Нове у Корабельному районі. Федір Бондар, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Пляж у мікрорайоні Варварівка сьогодні перебрали понад 300 містян. Там відбулась екотусовка під назвою «Я Миколаєвець, мені не все одно». Учасники збираються біля організаторів, реєструються, формують команди, отримують рукавички та сміттєві пакети. Прибирати починають від краю пляжу. Анна Жарченко – екоблогерка. Говорить, у своєму повсякденному житті намагається відмовитись від усього, що шкодить довкіллю. Про толоку дізналась через соцмережі. Тут дуже багато саме поліетиленових пакетів, які тут прилежали, мабуть, десь років 5, тому що вони в такому стані, що взагалі. Тобто тут ніхто ніколи, мабуть, ще не прибирав. Дуже багато сміття з Макдональдсу, тобто кришечки, стаканчики, бутилки, пляшки від вина, від пива, від води. Ну, ви знаєте, наші люди сіли, попили та викинули сміття. До прибирання пляжу долучились і співробітники головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Сьогодні зібралася молодь, активна молодь, для того, щоб навести порядок, так як завжди робили наші прадіди перед весняними святами, завжди білили хати, прибирали сміття, яке залишилось після зими. І сьогодні також миколаївці вони підтримують цю гарну і добру традицію наводити лад там, де ми мешкаємо. Миколаївець Богдан Ікленко – капітан однієї з команд. Говорить, привів із собою друзів, яким не байдуже, що відбувається у місті. Зібралась молодь зі всього Миколаєву, рішили трішки обагатити наше місто, тому що це вже капець, потрібно прибирати. Дізнався соцмереж, це Інстаграм, це Фейсбук. Цілком я розумію, що люди цим цікавляться, і я хочу підтримати цю ініціативу і також приймати в цьому участь. На екотусовку «Я Миколаєвець, мені не все одно» за підрахунками організаторів зібралось близько 400 містян. Ідея в тому, щоб всіх поєднати навколо цього, прибрати територію, адже вона реально брудна, а по-друге, згуртувати людей. Потім це все піде в медіа, щоб люди зрозуміли, що для того, щоб не прибирати, в першу чергу не треба смітити. Я вважаю, це гарна ідея, щоб люди спільно попрацювали. Зрозуміла, що через цю акцію завтра не побудується завод з переробки сміття, але у людей працюватиме голова, свідомість і, як мінімум, бажання смітити буде менше. Сьогодні ми разом з нашим комунальним підприємством «Миколаїв Комунтранс» також подбали про те, щоб наші учасники цього заходу змогли не тільки навести порядок, а й потурбуватися про те, куди підуть ці відходи після нашого заходу. Тобто не тільки на полігон, а й на дійсно переробку цих відходів. Тому я думаю, що це також дуже гарна ініціатива і дуже гарний приклад, коли в рамках толок також люди дбають про відходи у тому плані, що вони потрапляють не на звалища, а потрапляють вже на переробку і дають таким самим чином другий шанс.
Аналогічні акції сьогодні відбулись в Одесі, Херсоні, Запоріжжі, Дніпрі, Черкасах, Харкові та Києві. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!